Вітаю! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такого милого котика. Він невеличкий, тому на нього піде зовсім небагато пряжі. Ми будемо використовувати два кольори для того, щоб зробити його смугастим. Основний колір і колір для смужок. Також мені знадобиться наповнювач, я використовую ось такий холофайбер. Оченята. Я буду їх клеїти. Це ось такі напівсфери, в мене розмір 6 мм. Голка для пришивання деталей з великим вушком, тому що в'яжемо ми з плюшевої пряжі. Клей, яким ми будемо клеїти оченята, в моєму випадку я використовую текстильний клей, але підійде будь-який клей прозорий і гелевий. Тобто можна використовувати, наприклад, Момент Кристал, він нічим не гірший. І мій незамінний помічник – це ось такий маркер, яким я буду відмічати початок ряду для того, щоб не збитись з рахунку петель. І гачок. Я в'яжу плюшеву пряжу гачком номер 4. Ви можете підібрати в залежності від вашої плотності в'язання той гачок, який вам ідеально підходить. Беремо пряжу основного кольору і починати в'язання ми будемо з кільця амігурумі. Закручуємо його ось так на пальці, протягуємо нитку і пров'язуємо повітряну петлю. Не затягуйте її сильно, тому що на плюшевій пряжі ви потім можете не стягнути кільце. І в кільце ми набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Тепер ми затягуємо кільце. Затягнули, щоб не було дірочки. І наступний ряд ми будемо в'язати прибавками. Тобто у кожну петлю попереднього ряду нам потрібно буде пров'язати 2 стовпчики без накиду. Починаємо з першої петлі і в'яжемо 1 стовпчик, 2 стовпчики. Наступно в'яжемо 1 стовпчик, 2 стовпчики. 1, 2, знову 1, 2 і знову 1, 2 в цю ж петлю. Можете перевірити себе і перерахувати кількість петель, які вийшло, має вийти 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все вірно, рухаємось далі. Наступний ряд ми будемо в'язати прибавку через стовпчик. Тобто, першу петлю ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду, і тут вже можна поставити маркер для того, щоб помітити початок ряду. Одна петля, в другу петлю ми в'яжемо прибавку, тобто 2 стовпчики без накиду. Знову одна петля, прибавка 2 стовпчики без накиду. 1 стовпчик, в наступну петлю 2 стовпчики. 1, раз, 2 стовпчики. І так пров'язуємо до кінця ряду. Далі ми продовжуємо збільшувати наше тіло котика і в'язати ми будемо знову з прибавками, але тепер в'яжемо 2 стовпчики без накиду прибавка. 1, 2, не забуваємо помічати початок ряду.
2 стовпчики, прибавка. Знову 1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. І пров'язуємо так майже до кінця ряду. У нас залишилась остання прибавка, і на ній ми будемо міняти колір на наступний, який буде в нас полосочками. Тому нам треба знову пров'язати 2 стовпчики в одну петлю. Ми пров'язуємо повністю один стовпчик, а на другий стовпчик ми пров'язуємо робочу нитку і на цьому поки лишаємо. Беремо додатковий колір, залишаємо трохи хвостика і протягуємо додаткову петлю. Тобто закриваємо останній стовпчик ми додатковим кольором. І знову в'яжемо з прибавками. Тепер ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. Я не обрізаю нитку основну, яка в нас є основного кольору, і не сильно фіксую поки що нитку додаткову. Я її зафіксую через ряд, коли ми пров'яжемо ще один рядочок білого кольору. А поки ми в'яжемо по колу 3 стовпчики, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. І пров'язуємо так до кінця ряду. Останню прибавку ми знову в'яжемо аналогічно до попереднього ряду, будемо змінювати колір. Тобто перший стовпчик з прибавки ми пров'язуємо повністю. Другий стовпчик ми піддіваємо робочу петлю, протягуємо робочу нитку, змінюємо колір на другу і закінчуємо в'язання другим кольором. Тепер ми в'яжемо по колу 30 стовпчиків без накиду, просто без змін, без убавок і прибавок. Не забуваємо помічати початок ряду, хоча насправді при зміні кольору його і так видно, тому що починаємо ми в'язати першу петлю іншим кольором. Останню петлю в цьому ряду ми також не дов'язуємо і знову будемо змінювати колір на білий. Тому протягуємо робочу нитку і змінюємо колір на білий, закриваємо стовпчик білим кольором. Далі ми в'яжемо ще один ряд, знову без змін, тобто 30 стовпчиків без накиду по колу.
знову ми не дов'язуємо останній стовпчик і пров'язуємо його вже кольором основним для тіла. На цьому наші смужки закінчились. Ми залишаємо трохи хвостика білої нитки і обрізаємо її. Тепер для того, щоб наша біла ниточка нікуди не висмикнулась, ми беремо два оцих кінчика, які в нас залишились, і зв'язуємо їх між собою. Сильно не затягуйте, щоб вам не пошкодило саме полотно в'язання, але сам факт, на два вузлики їх затягуємо, і тепер ця біла ниточка нікуди вже не дінеться і вона не розпуститься. Продовжуємо в'язати далі тіло. Тепер будемо робити убавки. Робимо 3 стовпчики без накиду, убавку. 1, 2, 3 і убавка. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. І так до кінця ряду. Пров'язали, і в нас вийшло 24 стовпчики по колу. Наступні 2 ряди ми в'яжемо без змін, тобто по 24 стовпчики в кожному. От інколи в нитках буває ось такий брак в моточку. Ми його обережненько в'яжемо просто в полотно, залишивши наізнанку. 1, 2, 3 стовпчики ми пров'язали, не забуваємо помічати початок ряду. Неприємно, звичайно, коли нитка з браком, але що робити? Інколи трапляється. Тому ховаємо ось це все у в'язання і продовжуємо в'язати далі. Пров'язали перший ряд без змін і в'яжемо ще один ряд 24 стовпчики без накиду по колу. Знову ж таки не забуваю відмічати початок ряду. Дов'язали до кінця ряд, 24 стовпчики в нас по колу, і наступний ряд ми будемо в'язати убавками. Тобто кожні 2 петлі ми пров'язуємо разом. Перша, друга, разом. Ставимо маркер, це наша перша петля нового ряду. І продовжуємо далі. Перша, друга, пров'язали разом. Перша, друга, пров'язали разом. І так робимо до кінця ряду. В нас має залишитись 12 петель.
Дов'язали ряд убавок. І наступні 2 ряди в нас будуть також без змін по 12 стовпчиків по колу. Перевіряємо себе. Перший ставимо маркер. Другий, третій, четвертий, 5, 6, 7, 8. Бачите, ниточка прям бракована. 9, 10, 11 і 12. Все вірно, 12 стовпчиків без накиду по колу. І ще один ряд ми в'яжемо також 12 стовпчиків. Я можу вже прибрати маркер і просто порахую 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Все, ми дов'язали наше тіло, власне, і голову теж. Тепер нам треба його набити, але набиваємо не повністю під верх, а десь ось так, трошки більше половини. Тобто вже десь отут у нас наповнювача не має бути. Наповнюємо так, щоб сформувати животик і низ. Формуємо так, щоб в нас був акуратний шар і ніде не було перекосів по щільності наповнення. Трохи я переборщила, треба дістати, мабуть. Якось отак от. Потім я ще трошки можу його підрівняти по наповненню. І далі ми будемо зашивати, точніше зав'язувати голову і вуха нашого котика. Ми складаємо навпіл наш останній ряд так, щоб петля, яку ми дов'язали, опинилась збоку. І тепер ми будемо пров'язувати 6 сполучних стовпчиків за 2 петлі переднього і заднього ряду. Заводимо гачок за обидві петлі, притягуємо нитку і виводимо. І зразу же пров'язуємо попередню петлю.
3, 4, 5 і 6. У нас вийшло 6 петель. На цьому ми закінчили і можна завершити наше в'язання. Але я бачу, що в мене залишилась ще ніби одна петля, якої, власне, не має бути, але якщо вона вже залишилась, я її теж пров'яжу. У мене вийшло 7, має вийти 6. І я залишаю трошки нитки для того, щоб зробити більш стійким нашого котика. Для того, щоб плюшева нитка не сипалась, коли ми зараз будемо її прошивати, я трошки підпалюю кінчик. Беру голку, вдіваю нитку, закриваю останню петлю, ввожу голку зразу під петлю і вивожу ось тут посередині, між вушками. Ось так у нас вже склалась голова ніби у вушка. І тепер я роблю тут такий невеличкий стіжок і вивожу голку рівно вниз. Таким чином я трошки утягнула ось тут голову на вушка. І тепер я роблю пару стіжків внизу для того, щоб вирівняти основу. Тобто я роблю ось так один стіжок і утягую. Роблю другий стіжок, і тепер мені треба прошити саме серединку. Тобто два стіжка трошки по боках, і третім я прошиваю, затягую серединку. Ось так. Затягнула. Тепер воно не стерчить, і мій котик може сидіти. Трошки розрівняти в ньому наповнювач всередині. І ось такий він виходить. Тепер ми можемо вже обрізати ниточку знизу. Вона нам більше не потрібна. А ми будемо оформлювати мордочку і в'язати хвостик. Оформлювати мордочку почнемо з оченят. У мене мордочка буде, мабуть, з цієї сторони. Вибирайте ту сторону, яка вам більше подобається. Беремо оченята. Оскільки в мене вони клеєві, то я беру очко, беру клей. Наношу трохи клею. І саджаю оченята десь отут. Можете приміряти перед тим, як приклеювати оченята, візуально, де вони вам подобаються по розташуванню. Ось так. Оченята готові. Залишилось вишити носик і прив'язати хвіст. Носик я буду вишивати ось такою рожевою пряжею, зразу в 2 складання. Протягую голочку десь знизу, виводжу ось сюди наверх, між оченят, але трошечки нижче. І роблю один стіжок. Дивлюся, чи достатньо. Думаю, що не дуже. І роблю ще один стіжок. І виводжу нитку вниз. Ось такий носик вийшов з оченятами.
Внизу я ниточку обрізаю. Трошечки підпалюю кінчики, щоб вона не сипалась. І заховаю її гачком у тіло. Тобто просто протягну всередину. Так сховала одну ниточку і зараз так сховаю другу. Все, сховала ниточку. Ось такий котик, йому не вистачає хвостика. І, власне, для рівноваги теж. Тому ми беремо знову ниточку, якою ми хочемо в'язати. Я, наприклад, хочу, щоб в мене хвостик був з білим кінчиком в цей раз. Для того, щоб наша ниточка так безбожно не сипалась, ми її трошки припалимо. І починаємо в'язати знову з кільця амігурумі. Робимо кільце і пров'язуємо сюди 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Міцно затягуємо кільце. І тепер ми будемо в'язати по 6 стовпчиків без накиду по колу до того моменту, поки нам не буде здаватись, що нам вистачає хвоста. Це штука індивідуальна. В'яжіть стільки, скільки вважаєте за потрібним. Я буду в'язати і приміряти свій хвостик до котика. Якщо у вас завертається в'язання, не забудьте його вивернути. Я вважаю, що моєму котику білого кінчика достатньо. Буду переходити на основний колір. Знову для зміни кольору я не дов'язую стовпчик, протягую інший колір, залишаючи тут хвостик, а білої нитки хвостик відрізаю. Пров'яжу пару петель і зафіксую нитки. Тепер я можу зафіксувати ці дві ниточки, просто зв'язавши їх між собою. І хвостики заправити всередину в'язання, щоб вони не заважали. Ніколи не обрізайте нитку під місце з'єднання, тому що вона далі може посипатись і розпуститись. А я продовжую в'язати по 6 стовпчиків в рядку, далі, поки мені не буде здаватись, що мого хвоста достатньо для котика.
Пров'язала такий хвостик, можу зараз вже приміряти. Він буде йти в нас від дубки і по колу. Ну, мені ще трохи маловато, я б хотіла, щоб він був трошечки довший, тому я пров'яжу ще десь рядочка 3-4. Пров'язала ще 3 рядочка і приміряю хвостик. От тепер ідеально. Тому я залишу трошки ниточки для пришивання, відріжу і знову ж таки ниточку припалю для того, щоб вона не тріпалась, коли я буду її вшивати. Закриваємо в'язання, тобто протягуємо тут сполучний стовпчик і протягуємо ось так нитку. Все, закріпила. Тепер мені потрібна голка. Продіваю нитку в голку, яку ми залишили. І починаємо пришивати. Пришивати будемо тут за 2 сторони, тобто ось так складаємо навпіл. Шукаємо серединку і десь отут між кольоровими рядочками ми будемо його пришивати. І якраз це сховає трошки наш перехід кольору, який все одно не дуже, але видно. Пришили хвостик. І тепер нам треба зафіксувати його ще у парі місць, щоб він тримався саме тієї форми, яка нам потрібна. Якщо не хочете його фіксувати, то він просто буде ось такий і повертатись у будь-яку сторону. Я ж зафіксую, виводжу голку з ниткою ще от десь тут посередині, роблю стіжок. І виводжу в самому кінці десь отут. І знову роблю стіжок, притягую хвостик до тулуба, щоб він у мене нікуди не рухався. І тепер я виводжу знову голку десь внизу. Так. Ось так. І роблю ще пару стіжків для того, щоб закріпити нитку. Ну і заодно зроблю додаткову утяжку. Все, виводжу голку і обрізаю нитку. На цьому створення нашого котика ми завершили. Трошечки можемо його поправити по наповненню, якщо десь щось у нас пішло не так, витягнути ушки. І ось такий от пузанчик в нас вийшов. У мене ще багато цікавого, тому підписуйтесь на канал. Бажаю вам натхнення і рівних петелек.